Жителі Копистина Хмельницького району збираються біля обласної служби місцевих автомобільних доріг, директор якої Сергій Дуда два тижні тому обіцяв до кінця вересня впорядкувати пішохідні переходи в межах села, розповідає жителька Копистина Лілія. Ми обіцяли до 30 вересня зробити пішохідні переходи по дорозі і знаки поставити, розміточку по дорозі, але тільки поставили частково. Через невпорядковані пішохідні переходи, каже жителька Копистина Ганна, щороку стаються аварії. Дитину шкільного автобуса збили, з наслідками дитині призначили інвалідність. Ганна каже, непокоїться за свого сина, який не чує, та щодня їздить у спеціалізовану школу Хмельницький. Стоїть 10 хвилин. І поки оглядується, поки зовсім нічого не буде, ніякий транспорт не буде їхати. Але це тяжко, тому що вони просто масово, їх дуже багато кількість. Перевернувся був бензовоз, і з діли постраждали, згоріли двоє дітей. Не було знаків, що різкий поворот, тобто знаку регулювання повороту, на який машина летіла при великій швидкості і не встиг якби зреагувати. Що зробили в Копистині з обіцяного, їдемо поглянути. У межах Копистина є 5 пішохідних переходів. Три дні тому на двох із них встановили дорожні знаки. Нарешті намалювали зебру. Встановили буквально 2 дні назад. Це з нашим, певно, трудом, криком і боєм. Хмельницький водій із 36-річним стажем Сергій везе нас селом із швидкістю 50 км за годину. Нашу машину обганяють усі, а на знаки і зебру зважають одиниці. Максимально тут 40-45 км на годину. І то це населений пункт сільського типу. Тут може вийти і худоба на дорогу, і собака вибігти, і, не дай Бог, діти. Через перевищення швидкості водіями автотранспорту, відсутність розміток і знаків на цій ділянці дороги з поворотом, мостом, гурською алейкою замість тротуару, чи зовсім без нього пішоходам пересуватися небезпечно, каже жителька Зінаїда, очевидиця однієї аварії. Вже темно було 8 годин, і вони поїхали по прямій. Між тими деревами там вони впали, завішалися. Тоді ж троє померло. Чому вимоги не виконали у повній, жителі Копистина без попередження про візит ідуть питати директора обласної служби місцевих доріг Сергія Дуди, який обіцяв зробити все до 30 вересня. Я частково його зробив, а остальну роботу на протязі жовтого місяця я виконав її в повній мірі. Да. І якщо вже вам на зустріч підемо, там є шкільний автобус ходить, діти ходять, де поставлений дорожній знак, обмеження до 30 кілометрів по населеному пункту. Розмітку, сказав директор, не роблять, бо зараз погана погода. Їм це заважає, нам не заважає нічого. Ходити по болоті, ходити біля, щоб машини їздили, щоб нас обрискували, нам нічого. По обочинах нам нічого не заважає. Якщо наші вказівки не будуть виконані, ми будемо в подальшому перекривати дороги. Перед виборами багато обіцяють, нічого не виконують. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.